Сучасні технології для чотирилапих. У Дніпрі планують побудувати реабілітаційний центр для тварин з автоматичною подачею води та будками, які обігріватимуться. Там облаштують відділення інтенсивної терапії, зону карантину, ігротеку та комплекс вольєрів. Створять центр на базі комунального підприємства «Зооконтроль». Зараз він вміщує до сотні собак. В оновленому закладі одночасно будуть отримувати 600 хвостатих. Тендер на будівництво проведуть наприкінці року. Вартість реконструкції – 38 мільйонів гривень.